Доброго дня, з вами компанія Макош. Останніми роками питання покращити врожайність, зменшити собівартість сільськогосподарської продукції все більш гостріше постає серед аграріїв. Скорочення витрат шляхом перегляду систем захисту, зменшення листових підживлень не завжди гарантуватиме якісний результат. Кращим варіантом буде підвищення ефективності оприскувань, що знизить потребу в повторних обробках та дозволить використовувати мінімальні норми препаратів при збереженні максимальної їх дії. Адже однією з головних характеристик при оприскуванні є максимальне покриття оброблювальної поверхні, чому протидіє низка факторів. Поверхневий натяг краплин води, що дорівнює близько 70 нанометрів, несприятливі погодні умови, посуха, низькі температури, що збільшує потовщення кутикули листка та закриття продихів. Особливості листової поверхні, такі як опущеність листків, притаманні у найбільш поширених культур – соя, соняшник, кукурудза. Краплі утримуються у підвішеному стані та схильні до скочування. Використання зношених розпилювачів або тих, що не забезпечують якісного покриття за невідповідних умов. Тому найефективнішим заходом протидії даним факторам є застосування органосиліконового ад'юванта Wander Aqua True Cover. Діюча речовина – модифікований поліефір трисалоксану. Найкращий партнер вашої бакової суміші. Норма внесення препарату становить 35-45 мл на 100 літрів робочого розчину. Даний продукт знижує поверхневий натяг краплин із 70 до 20 нанометрів, що забезпечує відмінне розсікання робочого розчину як по гідрофобній, так і опущеній листовій поверхні. Таким чином, коригуючи несприятливі фактори погодних умов та можливі недоліки технічного оснащення. Через більшу площу контакту робочого розчину з поверхнею листка збільшується відсоток засвоєння діючих речовин. Таким чином забезпечується їх швидке проникнення в рослину, скорочення періоду засвоєння зменшує ризик змивання дощем. Застосовують даний продукт разом із засобами захисту рослин, що не містять в своєму складі ад'ювантів, а також із водорозчинними добривами для листового живлення, які мають менший ступінь проникнення в рослину в порівнянні із АЗР. Тому важливість застосування даного продукту зростає в рази. Замовляйте Wander Aqua True Cover від українського виробника компанії Wander у вашого персонального менеджера Макош.